До круглого столу для обговорення питань взаємодії зі ЗМІ були запрошені медійні особи, працівники газет та органи місцевої влади. Відкрив конференцію голова Товариства осіб з інвалідністю Денис Сухотін. Чому нас не чують? Тому що ми говоримо між собою. А коли ми будемо про це вголос говорити на рівні суспільства, от тоді ми будемо мати певний вплив на результати його роботи, в тому числі адміністративних органів. Ну, ми вважаємо, що на сьогоднішній день засоби масової інформації є тим джерелом впливу на суспільство, яке може сформувати позитивний імідж людей з інвалідністю, перестати робити з них жертви обставин, показати, що люди з інвалідністю мають право на участь у прийнятті рішень в активному суспільному житті. Тому що якщо говорити про це суто юридичною мовою, суто між собою в своєму вузькому колі, ми не зможемо змінити ситуацію. А засоби масової інформації – це то джерело, яке може донести інформацію про нас і наші потреби, не викривленому якомусь. Першим розглянули питання впливу журналістики на захист особистих прав. Для розгляду ефективності ЗМІ під час захисту своїх прав був запрошений шеф-редактор газети «Правозахист громади» Василь Шетеля. Так як я і голова громадської організації «Правозахист України», я хотів, щоб проблема не тільки інвалідів. Наряду з інвалідами, ви читали статті про ті суди, скільки вже в кожному номері постійно до мене звертаються, і сам проходив ці, і інші, і багато проблем. Но тим більше, що, знаєте, як кажуть, ближче проблема захисту інвалідів, бо я сам інвалід. На проблеми інвалідам ніхто не звертає уваги, дуже приходиться важко добиватися. Навіть от в мене такий приклад, уже скільки я судів перейшов для того, щоб незаконно Закарпатта автотрас відмінила пільги інваліди за проїзд, хоча закону ніхто відміняв, сама громадська організація відмінила пільги. І багато інших таких питань. Наступним розглянули діяльність ЗМІ у контексті висвітлення життя людей з інвалідністю. По цьому питанню про свій особистий досвід і його дії під час праці з матеріалом по особам з інвалідністю розповів кореспондент газети «Урядовий кур'єр» Василь Бадзір. Журналістика в тому, щоб люди з інвалідністю почували себе краще, вона покликана багато чого робити і вона робить це в міру своїх сил. Але я вам скажу, що тут теж вступають в силу різні законодавчі такі різні лазівки. От, наприклад, років 10 тому назад від прокуратури забрали зобов'язання реагувати на публікації преси. Раніше вона повинна була відреагувати і винних притягнути до відповідальності. Тепер цього немає. Це вже крок назад, я вважаю. Якщо брати до уваги, бо я вже хочу трошки з точки зору газети «Урядовий кур'єр» сказати, то, в принципі, ця тематика порушується дуже часто. Наприклад, я взяв лише у пошук слово «особи з інвалідністю», «захист осіб з інвалідністю», то лише за останній рік 400 зразу появилось публікації на сайті «Урядового кур'єра». Після чого присутні були запрошені для обговорення проблем осіб з інвалідністю, а також підвели підсумки конференції.